розглянути флешмоб «Сили добра». Сьогоднішнє свято, 8 травня, називається День пам'яті померлих, по-перше, і День примирення. Так, примирення. А завтрашній день залишилося за совєтськими традиціями День перемоги. 4 роки тільки відзначають в Україні День пам'яті і примирення. А от чому до того якось не було? А тому, що панувала радянська ідеологія. Ось, і отой, та прихильність до колишніх традицій, звичаїв, ми повинні в кінці вже відкидати це все. Просимо всіх присутніх покласти квіти до стели. Пам'ять не забуваємо то, що було. Не забуваємо ніколи, в житті не забуду. То пекло було, то було страх рая. Тако не прийду. Яку б ти академію не кончав, але як ти там не був, то ти нічого не знаєш. Залишилось цих людей в місті Рівно 125, нагадаю. 125. Були тисячі. 2 роки назад поховали останнє визволиття міста Рівного. Ви розумієте, час неблаганий. Ми з вами станемо свідками. Це цинічна річ, але ми станемо свідками, коли не буде ветеранів.